Людина кличе на допомогу. Такі виклики найчастіше долітають до українських патрульних поліцейських. Так, у Миколаєві перелякана жінка подзвонила в поліцію, бо чула крики у сусідньому будинку. А там мешкає літня жінка, самотня. Що сталося в будинку, поліцейські спочатку намагалися з'ясувати, не вриваючись всередину. Ваші сусіди нас визвали. Ви двір можете відкрити? Ви можете відкрити двір або ні? Не може. 82-річна жінка впала у заглиблення в підлозі, де встановлений опалювальний котел. Самотужки вибратись їй ніяк не вдавалося. Тож полісмени взялися розбирати віконну раму, дістали шибку. Патрульна крізь невеликий отвір пролізла в будинок і відчинила двері своїм колегам. Бабуся! Я здесь, зараз. Вона провалилась повністю. Добре те, що добре закінчується. Безпорадну жінку визволили з пастки власної оселі. Медики її забрали до лікарні для обстеження.